Перед вами контролер машиніста електровоза ВЛ-82М КМЕ-72. Він має 38 позицій. Від 1 до 25 це С-з'єднання тягових двигунів послідовно. З 25 на 26 перехід на паралельне з'єднання тягових двигунів. Регулювання швидкості відбувається з першої позиції пускогальмівними резисторами. Має три руків'я. В цьому місці реверсивне руків'я. Це режимне руків'я. Воно має чотири положення. Вперед – це реостатне гальмо. Назад – послаблення поля тягових двигунів і головне руків'я для набирання позицій. Перед вами радіостанція РТМ-32 і розглянемо пульт керування. Сигнальні лампи. Секція задня та секція передня. Посередині загальні індикатори. Індикатори для передньої та задньої секцій однакові. ГВ – вимикання-вимикання головного вимикача. Коли індикатор підсвічується, це означає, що все вимкнено. Відповідно, коли індикатор гасне, то відповідний пристрій вмикається. Вмикання-вимикання швидкодіючого вимикача та контактора допоміжних кіл. Сигналізатор роду струму зараз знаходиться у нейтральному положенні. Так як електровоз двосистемний, то вмикається індикатор при роботі або на постійному, або на змінному струмі. І індикатор В – це вмикання-вимикання в вентиляторі. Розглянемо середню панель. Червоний індикатор – це включення-виключення тягових двигунів. При вмиканні першої позиції індикатор вмикається і на приладах з'являються показники, що ми зараз і бачимо. Наступне. Контроль роботи трансформатора на змінному струмі. Цей індикатор спрацьовує при відпрацюванні захисту в режимі реостатного гальмування. Наступний індикатор спрацьовує при буксуванні. Далі гальмівна магістраль. При спрацьовуванні 418-го датчика обриву гальмівної магістралі він спрацьовує. І останній індикатор – це контроль заряджання акумуляторної батареї. В електровозі встановлено швидкостимір локомотивний 3SL2M. Він призначений для реєстрації швидкості, часу та фіксування на швидкостимірній стрічці таких показників, як зелений вогонь, КЖ, червоний та жовтий. Всі сигнали, які з'являються на локомотивному світлофорі, фіксуються на стрічці. Також фіксується час, швидкість, гальмівна магістраль, а також реєстрація заднього ходу. Розглянемо пульт керування. Вольтметр змінного струму. Вольтметр постійного струму. Індикатор реостатного гальмування. 2 амперметри навантаження тягових двигунів передньої та задньої секції. Манометр гальмівної магістралі. Головних резервуарів.
гальмівна та вимірювальна магістраль. В кабіні встановлено два крани машиніста. 254-й, який керує гальмами локомотива, він має 6 положень. Перше – нефіксоване, це отпуск. Друге – відпускається, поїзне. Третє, четверте, п'яте та шосте – це гальмівні положення. 394-й кран має 6 положень, плюс одне додаткове. Перше – відпускання зарядка. Друге – поїзне. Третє – перекриша без живлення. Четверте – перекриша з живленням. Далі 5А для керування гальмами при довгоскладних поїздах. П'яте – службове гальмування. І шосте – екстрене гальмування. Це 367-й блокування з комбійованим краном, який має 3 положення – поїзне, подвійної тяги та екстреного гальмування. У блокування є ключ, без нього рух локомотива неможливий. Розглянемо призначення кнопок на пульті керування. 223 та 224 щит. Перше – це вмикання апаратів захисту. Наступна – це імпульсна кнопка повернення апаратів захисту в робочий стан. Далі йде загальні струмоприймачі. Наступні два – це передній та задній струмоприймач. Коло керування, радіозв'язок і прожектори яскраво або тьмяно. На нижній частині апарати захисту. Також імпульсна кнопка вмикання апаратів захисту. Вмикання компресора, вентиляторів перший та другий. Кнопка примусового увімкнення БВ. Кнопка сигналізації та захист від буксування. При вмиканні відбувається автоматичне подавання піску під колісні пари. Зараз розглянемо пульт помічника машиніста. Вольтметр зарядки акумуляторної батареї, манометр тиску в допоміжних колах, клавіші продування першого, другого та третього резервуарів. Пульт помічника. Вмикається свисток, тифон, дві пічки та чотири пічки, освітлення кабіни, буферні ліхтарі і перемикання червоний та білий. Це електропневматичні клапани автостопа ЕПК-150. Та реле тиску АК-11Б. Воно зі знятою кришкою, тому що електровоз знаходиться на ТО. Розглянемо щит 215, головний.
Через нього проходить все живлення електровоза. Ну і ми маємо наступні кола. Струмоприймачі, кола керування, допоміжні кола, реостатні контактори, кола гальмування. Маємо резервний на заміну. Перемикач двигунів, радіозв'язок, локомотивна сигналізація, сигналізація, захист від буксування, тифон, свисток, прожектор, також ще один резервний, освітлення ходових частин, буферні ліхтарі, освітлення кабіни та обігрів скла. Ну а це динамік радіостанції.